Тячів – місто з багатовіковою історією, яке народило чимало видатних діячів різних сфер. Щороку у другу неділю вересня тут святкують День міста. У залі Будинку культури з нагоди святкування 695-річчя з дня першої писемної згадки про Тячів зібралися представники влади різних рівнів, захисники та всі ті, хто має можливість проживати у цьому мальовничому місті. Нам сьогодні 695. Хотілося б це свято зустріти танцями, співами, друзями. Але ми живемо під час війни. Ми переможемо, ми вийдемо з війни сильнішими. Дорога громада, прийміть мої самі щирі вітання з нагоди 695-річчя. Перед тим, як перейти до побажань, хочу схилити разом з вами голову і припасти на коліно перед нашими родинами, родинами наших воїнів, які не повернулися. Найстарше і наймолодше подружжя міста та тячівці, що зробили внесок у розвиток громади, традиційно отримали подяки та цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Тож квіти, стрічку та відзнаку, а ще цінні подарунки вручають міський голова Іван Ковач та помічник народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штевко. Це пан Олександр та пані Людмила – корінні жителі Тячева. Подружжя у шлюбі вже 65 років та є найстаршою парою у місті. Діляться з нами секретами щасливого та довгого шлюбу. Ми друг друга підтримувалися, да, і допомагали, і коли щось не так, щоб ночі не так іти спати, щоб посорилися. Так, щоб помирились, знаєте. Один одного. Во всьому були согласні. І помагали. І ніколи не дивимося, що то таке, що зробив. Треба завжди пустити. Цвіти, напевно, конверт, деньги там. І грамоти. Грамоти і ленти, квітки. І побажання. Так. Да. Ми зробили, ми йдемо додому. У нас внучка зробила фотографію. Бо так, як ми все це отримали. Спочатку війни тут відмовилися від гучних святкувань. Свій особливий день відзначили скромно та з користю. Адже протягом дня у місті діяла благодійна ярмарка. Зібрані кошти, з якої передадуть на потреби ЗСУ. У нас сьогодні свято День Тячева. Сьогодні день народження у Тячева. Я тут живу і мені все любиться. Ми можемо майстер-клас робити зелене, що хочете. Тут за 150 гривень картини, такі ангелики, такі деньки, вазочки, свічки. Танілка, на що ви збираєте гроші? На ЗСУ. Кожен з містян каже, Тячів для них особливе місце, адже асоціюється з домом та родиною. Тячів для мене найкраще місто в Україні. Я справді об'їздив всю Україну. І краще містечка для проживання, більш комфортного, більш такого різноманітного, немає, для мене особисто немає ніде. Тому я дуже щасливий сьогодні саме на День міста бути вдома, біля своєї сім'ї, своїми друзями, побратимами. І свої слова вдячності сказати своїй громаді, яка з перших днів не лише повномасштабної, а з 14-го року війни допомагає Збройним силам України, щоб ми скоріше перемогли російського окупанта. Жителям Тячева, наше свято, я хочу побажати в першу чергу, це перемоги, миру, злагоди, добра, щастя, процвітання. І завжди бути одною дружньою сім'єю, такою, як воно є тепер. Я побажаю всім міцного терпіння, тому що їхній вклад пройшов не просто так, перемога буде за нами. Від кожного з нас залежить наша перемога. Ми всі чекаємо миру, але я би закликав всіх працювати всім на перемогу. Сьогодні військовослужбовець Володимир Гапун сказав, щоб ми були такі згуртовані, як на початку війни. У День міста тячівці бажають одне одному миру, злагоди та якнайшвидшої перемоги.